Українські аграрії під час поточної збиральної кампанії зібрали вже майже 40 мільйонів тонн зерна. Про це повідомляє Мінагрополітики. У тому числі зібрано ранніх зернових і зернобобових культур 39 мільйонів 200 тисяч тонн, гречки – 13 тисяч тонн, проса – 74 тисячі тонн. Крім того, соняшнику намолотили вже 492 тисячі тонни, сої – 96 тисяч тонн зерна. Поряд із збиранням врожаю проводиться посів озимого ріпаку, якого засіяно 740 тисяч гектарів.